Добрий ранок усім, хто щойно долучився до нашого ефіру. З вами програма «Ранок у Мегаполісі» і ми наповнимо ваш початок дня хорошими емоціями і яскравими враженнями. На календарі 26 березня сьогодні день підтримки людей із епілепсією, а ще цей день називають фіолетовим. Усі небайдужі надягають що-небудь фіолетове або фіолетову стрічку – символ епілепсії. Щоб привернути увагу людей до проблем епілепсії, розвіяти міфи про це захворювання і показати людям, що страждають на цю недугу, що вони не самотні. Тож долучайтеся до цієї акції так само, як і ми, ну і, звісно, до нашого ефіру. Тож сьогодні ми поговоримо про таке. З'ясуємо, чи всі йогурти однаково корисні. Дізнаємося, чим відрізняються магазини від зроблених вдома власноруч. Оберемо разом багатофункціональну йогуртницю, яка допоможе утілити усі ваші кулінарні фантазії. І прямо в студії проведемо майстер-клас приготування найсмачніших йогуртів. Як бачите, маємо багато цікавих тем для обговорення, тож будемо переходити до справи. Доброго ранку, ми починаємо за мить. І почнемо, як завжди, зі сніданку. І сьогодні пропонуємо дізнатися про іранську кухню, одну з найдавніших у світі. До речі, її рецепти вважають одним із найнезвичніших у світі, хоча на перший погляд вона дуже проста і ситна. Основними інгредієнтами кухні Ірану вважають рис, хліб, свіжі овочі, фрукти та різноманітні трави. М'ясо, зазвичай, ягнятина чи баранина ріжеться маленькими шматочками і готується в невеликій кількості жиру. Але воно не домінує на обідньому столі. Класичний сніданок складається з чаю з молоком, хліба з маслом, білого іранського несолоного сиру. Або ж яєчні, яблук чи винограду влітку, та апельсинів і мандаринів взимку. В спрощеному варіанті іранці снідають хлібом із сиром та чаєм. А поки ви снідаєте і п'єте запашну каву чи чай, ми продовжуємо наш ефір. Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії України. Історія цього свята тривала і непроста, як і становлення нашої незалежної держави. До 2000 року це свято в українському календарі значилося як День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України і відзначалося 4 листопада. Однак після перейменування внутрішніх військ в Національну гвардію 2015 року тепер маємо нову дату у календарі – 26 березня. Чим живе Нацгвардія України, як виглядає буденне життя нацгвардійців та які перепони щодня долають на своєму шляху, прикриваючи кордони України, про все це дізнавалася наша Наталя Поробоча і спілкувалася із нацгвардійцями. Тож маємо змогу почути з перших вуст про те, як зараз живуть і працюють наші захисники. У мирний час, в кризовий період, в умовах воєнного стану. У будь-якій ситуації військовослужбовці Національної гвардії України готові оперативно виконувати свої завдання. 40 тисяч українських нацгвардійців працюють за тим самим принципом, що й їхні європейські колеги. Кожен підрозділ має свої завдання. За потреби прокидатися доводиться рано. Буває і в 3, і в 4, і в 5 ранку. Несемо службу як і на масових заходах, так і патрулюємо райони міста Києва. У нас 10 районів, які ми виконуємо несення служби. А так, в основному, виконуємо завдання з масових заходів в центральній частині – це урядовий квартал. Окрім того, охорона електростанцій та інших важливих державних об'єктів, судів, дипломатичних представництв і консульств. Центральний залізничний вокзал столиці нацгвардійці патрулюють разом з поліцейськими. Правопорушення одноманітного типу, тобто це люди, які під наркотичними речовинами, в стані алкогольного сп'яніння. Також і крадії, дуже багато крадіїв. Оце основна проблема з залізничним вокзалом. Допомагають і гостям, котрі не знають міста. Це також офіційні обов'язки військових Нацгвардії. Найголовніше потрібно – це у нас фізична витривалість, вічливість, чемність, бо ми виконуємо службу з охорони громадського порядку в центральній частині міста Києва і спілкуємося з громадянами. Надважливу місію Національна гвардія виконала у 2014 році. Сформована у тяжкі дні початку військової агресії на сході України, аби зупинити ворога і дати можливість Збройним силам мобілізуватися та наростити силу. Заручалися на блокпости, в основному на контрольно-пропускних пунктах. Було важко, звичайно, перший раз на війну їхав, взагалі не було ніякої підготовки, воєнної підготовки, в гарячих точках чи в бойових дій, тобто не знаючи того, куди ти їдеш. Двох бойових товаришів втратили,
одного так і не донісся навіть до швидкої на руках. Дуже важко це переживати. Страшна річ. Нині з набуттям досвіду бойових дій підрозділи Нацгвардії продовжують службу в операції об'єднаних сил, прикривають кордони України. Поліпшується матеріальне забезпечення. Все більше військовослужбовців прагнуть залишитися на контрактній службі. Сьогодні 5 років від дати заснування Національної гвардії України. Хлопці чекали на свято. Обов'язково відмічаємо цей праздник наш, 5 років вже. Заручаються інші там організації. Заохочують нас. Після святкування знову робочі будні – захищати державу і спокій громадян. Серед усіх молочних продуктів найкраще засвоюється саме йогурт. Він багатий на вітаміни групи В і містить легко засвоювані білки і кальцій. До речі, саме слово – це воно турецького походження. Так вони на свій манер назвали традиційну балканську страву, яку раніше знали як фракійське молоко. Його готували в домашніх умовах, і воно було одним з улюблених сімейних ласощів. Втім, зараз технології зробили крок уперед. Давні рецепти не обов'язкові, і приготувати йогурт може кожен. Потрібно мати лише йогуртницю і, звісно, знати, що саме туди можна покласти. Тож сьогодні будемо обирати правильну йогуртницю і дізнаємося, який саме йогурт корисний для нашого здоров'я. Для того, щоб розібратися із цими питаннями, до нас у студію завітали кандидат технічних наук, експерт з якості побутової техніки Тетяна Бровенко і гастроентеролог Людмила Науменко. Вітаємо вас, чарівні жінки, у нашій студії. Що ж, давайте спочатку розберемося і поговоримо про те, наскільки дійсно йогурти корисні для нашого здоров'я і чи дійсно це так, чи можливо все ж таки міф. Давайте будемо розвіювати міфи і наводити певні факти стосовно цього. Пані Людмила, питання до вас буде. Йогурти дійсно корисні, але, як кажуть, все корисно в міру. І тут деякі питання. Є йогурти, які виготовляють промисловість, і є, які домашні. Тому я сподіваюся, що всі розуміють, що домашнього виготовлення вони більш корисні. Тому що є деякі технології виробництва, які вам розповість Тетяна. І я вважаю, що виготовлення йогуртів в домашніх умовах – це більш корисно. Йогурти корисні тим, що вони насичують наш організм корисними бактеріями, які роблять для людини, підвищують імунітет, по-перше. По-друге, регулюють кислотність. Також, якщо у людини є якісь проблеми з травленням, особливо люди, які страждають на закреп, вони найбільше споживають ці кисломолочні продукти. Дуже багато людей страждають на лактозну непереносимість, і в цьому випадку йогурт найбільш корисний, він засвоюється, на відміну від цільного молока. А от як часто їх можна вживати? Все залежить від дози. Якщо доза помірна, це 100-200 мл на день, можна і кожен день. А от є якийсь от час йогурту, там, зранку, там, чи перед сном? Тут в залежності від того, що ви додаєте в йогурт. Якщо це додатки якогось, люди додають, чи кислі овочі, фрукти, хто що любить. Деякі люди навіть роблять не солодкі, а солоні йогурти і використовують як заправку. В залежності від людини. Немає такого правила, як кажуть. А чи можна зранку вживати йогурт, от снідати саме йогуртом? На голодний шлунок, так би мовити. Якщо є якісь захворювання, які супроводжуються підвищенням кислотності, я б не радила цього робити. Ми поговорили про те, для кого корисні йогурти, а взагалі, чи є якісь певні протипоказання, тобто, можливо, комусь не можна взагалі вживати йогурти. Властивості йогурта будуть несприятливо впливати на організм. Взагалі-то рекомендують йогурт вживати, якщо це відноситься до дітей, то дітям після 8 місяців, не раніше. Тому що йогурт все рівно містить певну кількість молочної кислоти, яка у дітей не дуже є корисна в великої кількості взагалі. Потім, якщо є загострення того ж гастриту, якщо є виразкова хвороба, якщо є наразі діарея, то снідати я б не радила. Це буде підвищувати ризик. А от найбільша, напевно, частина йогуртів, вона там з фруктами, так? Але я таке від дієтологів чув, що от саме з фруктами насправді не можна. Це правда взагалі? Ну, взагалі, якщо ви прийняли як
за своє правило, що ви купили йогурт з фруктами, то фрукти в йогурті взагалі-то не храняться, як кажуть. Вони свою користь не зберігають. Але це не шкідливо. Якщо, знаєте, якщо немає шкоди, ну, в самому такому маленькому випадку шкоди не буде, але користі зовсім не буде від цього. І користі не буде. Так. Шкоди не буде і користі. Добре, а якщо говорити про вечірній прийом їжі, дуже часто на ніч, особливо жінки, зловживають йогуртами, так би мовити. Вони ввечері випивають і таким чином вже не хочеться їсти і лягають спати. Чи не викликає споживання йогурту на ніч набряки в тілі? Якщо це велика кількість йогурту, це може викликати. Якщо це маленька доза, і якщо людина схильна до закрупу, то може навпаки бути корисним. А чи можна взагалі вечеряти йогуртом? Чи це сприятливо буде впливати на шлунок, зокрема? Вечері я б не радила, як перекус, можливо, як доповнення. Скажіть, а от ви сказали так, от багато не можна. А скільки це багато? Це літр, може там 2 літри, 5 літрів йогурту, хтось може подужати, напевно. Може подужати, але кожна людина індивідуальна. Одного, якщо це дівчинка, яка важить 30 кілограмів, і чоловік, який важить 150 кілограмів. Ну, якщо говорити про середню певну норму, яка це може бути? В середньому це 200-150 мілілітрів йогурту. 150-200? Можна розділити на декілька прийомів, то буде краще засвоєння. Добре, а що можна додати до йогурту, аби це було дійсно корисно і позитивно сприяло нашому самопочуттю? Можливо, якесь насіння. Зараз дуже популярне насіння чія, і всі додають його і до йогуртів, і до інших страв. Що ви скажете стосовно цього? Я скажу так, якщо це інколи, це може бути корисно. Але я вважаю, що цим не треба якось зловживати. Також, якщо ви додаєте насіння багато, вони заводять шлунок, і якщо людина схильна до якоїсь діареї, то вона посилить ці прояви, якщо буде додавати в йогурт ще й насіння. А якщо цукор, наприклад, в йогурті, от в складі? В складі йогурту цукор, навпаки, швидко засвоюється, може сприяти, якщо у людини є підвищений цукор, це може сприяти, часто вживання солодкого йогурту може спровокувати навіть розвиток панкреатиту чи діабету. Навіть так. Страшне. Добре, а якщо самостійно, наприклад, готують йогурт і додають туди коричневий цукор, це більш простим, корисно, так? Це більш корисно, але в якій кількості додають? Угу. Цукор взагалі-то... Просто підсолодити. Підсолодити, да, але так, не зловживати. А з чим можна взагалі поєднувати йогурт? Ми от говорили про те, що йогурт можна розглядати як окремий перекус, а чи можна, наприклад, його поєднувати з кашами, вівсяними, там, чи з іншими продуктами? Йогурт можна поєднувати, але там є і білки, і вуглеводи в залежності від того, з якою кашею ви поєднуєте. Я б радила не дуже цим зловживати. Це ж таки окремо там, споживати йогурт. Окремо буде краще, або поєднувати з якимись салатами, чи з, як заправка до якогось м'яса чи риби. Це буде краще. А от якщо от говорити от про домашній саме йогурт, так, а які от небезпеки основні під час його приготування? Це вже до обох питання. Дякую. Основна проблема, основна взагалі і типова для будь-яких йогуртниць, які випускаються, це перегрів. Так. Тобто температура розвитку кожного якогось бактерії, як ви кажете, там, болгарської палички, інших, у них є своя визначена оптимальна температура для оптимального розвитку. І, як правило, проблема бюджетних таких, ну, дуже популярних, які добре продаються, от у них є проблема, вони перегрівають якоюсь мірою цей продукт. Тобто молоко перегрівається, і підвищується оця кислотність, про яку ми щойно говорили. І виходить, що розвиток цих бактерій є якийсь час, коли це 37, 38, 40. Якщо температура піднімається вище, виходить, що вони гинуть. Тобто ота корисна частина, яку, заради чого ми вирощуємо їх, вона гине. Але на це місце утворюються інші все одно бактерії. Так? І виходить, що це не завжди цей баланс, до якого ми прагнемо у себе, там, оздоровлюючись або притримуючись здорового харчування, взагалі буде там, вираженим. Пані Людмило, а оці інші, про які ще не згадали, це що може бути? Це може бути які бактерії, які тут ще дивлячись, як його виготовляли. Да, якщо процес. Додаток, як будь-що може бути додати. Наскільки, от давайте щось найбільш небезпечне. Чого боятися варто людям, дійсно?
Кишечна паличка. Так, да, кишкова паличка. Кишкова паличка. Добре, і стосовно йогуртниць, якщо ми вже про них заговорили, а от як уникнути цього перегріву? Я знаю, що є йогуртниці з таймерами, тобто таким чином можна запобігти перегріву йогурту, так? Навряд чи. Навряд чи. Чому? Так. Взагалі, для чого тоді потрібен цей таймер? Таймер взагалі регулює час приготування. Так. І сьогодні йогуртниця, вона призначена не тільки для йогурту. Можна інші там творожки, різні, грецький цей йогурт, який більш густий, там триваліший час, їм є твороги, є мацоні, сири, все це можна в йогуртниці робити. Угу. І ситуація вимагатиме іншого часу, тобто інших технологічних процесів. Добре, якщо приготувати йогурт, тоді треба просто знати, на яку годину, так, на скільки часу ти маєш поставити, аби не допустити цього перегріву, так? Ну, наскільки треба часу для вирощування цих бактерій корисних. Це з одного боку. А з іншого боку, температура приготування у кожного своя. Так. І виходить, що цей перегрів, він буде перегрівати все. А чим, яким чином можна цього уникнути? Тільки знати просто, скільки часу займає яка приготування певної їжі? Ні, яка температура. Яка температура? Так, оптимальна температура для кожного виду. І, звичайно, виробники на оцих пакетиках, в які засипають закваски там інші, вони пишуть. І треба притримуватись цієї температури. Тобто час, він може тільки сприяти підвищенню кислотності, або навпаки, замість йогурта вже може вийти творожок. Так. Тобто буде коагуляція білків, які всередині, і буде система утвориться не мазіобразна, така пастообразна, а вже буде такі комочки всередині, і вже це створожування відбувається. Тобто, так, а як знати, яка там температура? Поміряти термометром. Тобто відкрити під час процесу, чи як? Під час процесу можна відкрити, поміряти. Ага. А термометр, він іде у комплекті? Є йогуртниці, де іде у комплекті термометр? Так, а яким же термометром міряти? Електронним. Ну, про ртутний взагалі мова так, не йде. Так, я ж так. про це і кажу. Да. Треба зазначити і окреслити цей момент, що якщо вимірювати температуру, то електронним термометром. Так, так, електронним термометром, так. І яким ми міряємо в повсякденному житті температуру? Ну, не бажано, тим є спеціальні астрономічні. Помити треба. Ну, помити, да. Будь-яке втручання вносить новий вид бактерій, які навколо нас. Так, ну те, що для води, наприклад, ми використовуємо, можна його використовувати для вимірювання температури в йогуртниці? Ну, взагалі, там навіть десята частина градуса має значення. Так. І термометр повинен бути надзвичайно чутливий. І краще брати той, що від 0 до 100. Наприклад, от в нього добра шкала тоді посередині, і добре можна правильно визначити. А чи взагалі це десь ця інформація десь зазначена в інструкціях, які йдуть до йогуртниць? Не зазначається. Все залежить безперечно від моделі, яка використовується. Є бюджетні моделі, де є одна кнопка вимкнути. Так. Все. Тобто вважається, що конструктивно передбачено, що температура для вирощування оцих бактерій болгарської палички, ну не бактерія, а болгарської палички, буде оптимальна. Тобто конструктивно передбачено. Але, як правило, проблема оце є перегріву, тобто температура піднімається вище, і вже не можна отримати той продукт, на який ти очікуєш. Скажіть, а от є якась принципова різниця між от йогуртницями, які ми вдома використовуємо для приготування домашнього йогурта, і тим, що от на фабриках, на заводах стоять для тих йогуртів, які ми потім в стаканчиках купуємо? Ну, масштаби. Ну, це звісно. Це перше, це промислові йогурти. Так, я маю на увазі. А друга, ну, безперечно, якщо це установа або фабрика, або, як ви кажете, там якесь міні-виробництво, то там, безперечно, на кожній стадії є, якщо це ХАСП взагалі застосовується, ця система, контрольні точки, де вимірюються, визначаються якісь визначені параметри вирощування. І обов'язково тоді вони... Питання в тому... Чи є він... Єдине, що ви знаєте, що ви поклали туди в цей йогурт. Так. Ви знаєте, що ви внесли молоко і палички для вирощування продукту. Що вноситься в цей промисловий йогурт, ми вже там можемо тільки здогадатися, якщо правдива інформація буде на маркуванні зазначена. Так, перевірити просто склад цього склад, йогурту. Так, так. Добре, тоді давайте поговоримо про те, на що взагалі зважати, коли ти обираєш йогуртницю. От якщо людина, в принципі, не досить обмежена у фінансах, так, вона хоче просто хорошу йогуртницю, яка буде робити хороший йогурт. На що тут зважати? Є такий момент, що є йогуртниці, які взагалі не використовують електричної енергії. Так. Це бюджетні моделі, але ними можна користуватися, ясно, в теплу пору.
Тобто підігріти молоко. Яким чином воно працює? Підігріти молоко – це як термос. Так. Вливати молоко, дочекатись температури 40-45, молоко кип'ятити обов'язково, ультрапастеризоване, можна підігріти до цієї температури. Засипати оці, ну, необхідну там закваску чи якісь болгарські палички, про які ми говоримо. Закрити, укутати і все, і ви отримаєте через 5-6 годин вже йогурт на ранок. Так. Тобто вони працюють як термос, утримують залишкове тепло всередині. Але якщо взимку, то це проблема буде серйозна, бо віддача тепла йде серйозна, і температури будуть знижуватись дуже реально активно, і не буде отого оптимуму для розвитку паличок, і продукта не отримуємо взагалі. А от якщо говорити от саме про електричні, так, за способом нагрівання, як вони розподіляються? Може, там суперекономні для електроенергії є? А вони взагалі не затратні. Є йогуртниці від 8 Вт до 50. Так. Тобто вони не затратні в електричному відношенні. Бо є нагрів двох таких. У нас, до речі, є фотографії йогуртниць, може, серед них є різні, ви нам прокоментуєте. Давай. Переглянемо ці світлини, а ви скажете, дійсно, на що можливо візуально зважати. Ось бачимо першу світлину. Прокоментуйте, будь ласка, пані Тетяна. Ну, за формою кругла. Так. Є квадратні. Є прямокутні. Нагадує пароварку або нагадує, нагадує. Ну, це звичайно, бачите, дисплей, який там, очевидно, є дві кнопки. Одна увімкнути, інша виставити час приготування продукту. Так. І я думаю, що тут більше інших ніяких не буде. Функцій. Функцій, да. Це буде така добре, проста. Добре, давайте переглянемо наступну. Угу. Тут вже об'єми більші. Більші, да. Ну, можна взагалі вибрати моделі в залежності від того, хто буде споживати, яка сім'я. І є ємності, в яких готуються ці продукти. Літр від 0,8 до 1,5 літрові. Угу. Це одна така велика ємність, куди заливається мука. А є от окремі баночки. Які... Це дуже зручно, якщо велика сім'я, кожному можна на будь-який смак приготувати свій йогурт. До речі, а от на сім'ю, ну, наприклад, там, з 4 людей, там, скільки, який об'єм потрібен? Кожна баночка варіює теж свій об'єм, від 140 до 200 мл. Тобто про таку необхідну добову норму, про яку Людмила говорила. Тобто однієї баночки на добу досить. І є час, 2 доби, де можна зберігати цей йогурт. А ці банки йдуть у комплекті до йогуртниці? Да. І з чого вони, до речі? Да, з якого вони матеріалу? Буває пластик, так. А буває скло. Це безпечно? Пластик? Пластик. Ну, взагалі, чесно, я б не радила. Особливо, що це дітям. Тобто зважати на те, з якого матеріалу вони додають ці банки, да. Краще все ж таки обирати скляні. Бо після завершення виготовлення цього йогурту, або сметани, або ряженки, або там творога, м'якого сиру, можна відкрити і відчути, ну, там, запах пластмаси. До речі, а от якщо немає оцих баночок, так, якщо загальна ємність, ми, наприклад, там ложкою набираємо, чи не занесемо ми якісь там занесемо, інші? Обов'язково. Тобто, якщо одна спільна ємність, то їсти можна лише один раз, так? Абсолютно правильно. Тобто, це велика кількість, сметану особливо, це так часто використовують, коли по баночкам не роблять, а великою кількістю. Але це правильно для використання якоїсь страви. Або це буде велика компанія і одноразово, однократно внести. Хоча якийсь час вона може зберігатись. От я вам казала, може якийсь там час, 48 годин, вона може зберігатись, ця сметана. Але бажано з'їсти за один так, раз. Так, не бажано взагалі зберігати. Хоча є баночки, які закриваються на кришечки. І в кожній там є регулювання, дату можна виставити, коли його споживати, кінцеву дату споживання. Але, ну, як на мене, це просто, ну, якийсь кураж. Можливо. Пані Людмила, а хотілося б запитати у вас, чи взагалі впливає термін зберігання на властивості йогурту? Звичайно, чим довше термін зберігання, тим менше корисних бактерій там зберігаються. Ага. Вони мають певний час життя, які... Процеси тривають? Так, чим довше вона зберігається, тим менше колоніутворюючих одиниць там наразі є. І скільки взагалі може бути термін зберігання домашнього йогурту, щоб він був максимально корисним для нас? Ну, щоб там тільки болгарська паличка залишилася. Тільки. Якщо краще за все, це, як сказали, 48 годин. 48 годин. Це найкраще. Так. Інко...
Інколи кажуть, що можна до тижня, але я б не радила до тижня. І орієнтуватися саме на час? Чи, можливо, якось візуально можна визначити, що йогурт вже неякісний і краще його не вживати? А візуально не визначиш. Ніяк. Це ж герметична баночка. Ви так. закриваєте щільно і не відкриваєте її. Ну, з цікавості не варто. Це прозорі баночки, можна так подивитися через... Так. Ми з баночками розібралися, що вони скляні, бажано мають бути. А от сама йогуртниця, який матеріал? Пластик. З пластику. Тобто пластик – це нормально для самої. Пані... Він не контактує з продуктом. З продуктом, так. Пані Людмила, а от ми говорили про те, що є банки ще й з пластику. Як це взагалі відображається на властивостях йогурта? При приготуванні йогурту підвищується кислотність, і в залежності від того, який пластик, може додавати щось своє, це не дуже корисно. Все ж таки, зважати треба на те, що мають бути скляні банки. Да. Скажіть, а можна якось термоізоляцію перевірити? Мені оце цікаво, коли ми купуємо. Коли ви взагалі в магазині, то ні, властивості ви так не перевірите. А як? От, ну, от я ж не знаю тоді, що я купую. Можливо, я куплю, а там з термоізоляцією проблеми? Може. Може бути. Ну, це взагалі, часто буває? Ні, це дуже рідко. Ну, взагалі є статистика, що 0,5% проблем... йогуртниць. Взагалі цей продукт, він на ринку не новий і відпрацьований. Але сьогодні є якісь програми, які дають можливість збільшити асортимент виготовлення продуктів. Так. Тобто от є програма, яка задає сметана. Ви її обрали, і вже йогуртниця вважається, що вона знає. Однак це ми вже говоримо про йогуртниці, які багатофункціональні. Тому що ви говорили, що є моделі, де є тільки одна викли. Так? Да. Добре, і маємо ще одну йогуртницю зараз на світлині. Угу. Прокоментуйте, будь ласка, що це за йогуртниця, який принцип роботи її? Принцип роботи у них у всіх майже однаковий. Всередині під робочою цією об'ємом, під робочим об'ємом є нагрівальний елемент, який ізольований якоюсь мірою від робочої цієї ємності. Вставляють продукт всередину, накривають прозорою кришкою. Ну і для, бачите, кожен може вибрати собі в сім'ї свою кришечку. І якщо йогурт з різними наповнювачами, то таким чином можна визначити, ідентифікувати його. А є от матеріали, які не можна використовувати у йогуртницях? Ну, взагалі, пластик не бажано. Ну, мова не йде про те, що це може бути паперовий, картонний, якийсь тетрапак. Про це мова не йде. Не йде. Тобто купити йогуртницю з якогось негідного для йогуртниці матеріалу? Неможливо. Неможливо. Неможливо, ні, неможливо. Неможливо. Але сьогодні є йогуртниці, які роблять морозиво. Так. Ну, у них серйозна вартість. А взагалі, в середньому, ну, скільки має бути функцій у хорошої йогуртниці? Що ви од неї очікуєте? Так. Ну, якщо ми хочемо робити йогурти і, зокрема, ще якісь певні кисломолочні продукти, про які ви зазначали. 4 програм буде більше, ніж досить. Скільки? 4. 4 програми. Так. Так. А є ще, наприклад, йогуртниці, де можна відкласти старт? Да, до 15 годин. До 15 годин, так? Для чого це потрібно і чи не зіпсується за цей час? Продукт. Продукт, да? Так. Ну, взагалі вважається, що баночку ви перед цим промили. Так. Внесли прокип'ячене молоко, внесли закваску із герметичної якоїсь тари, то якщо ви все зробили правильно, ну, в санітарному відношенні, то нових якихось кишечних паличок або якихось інших там пропіоново-кислих ми не внесемо. Так. І час для дозрівання відкладений не вплине на якість кінцеву. Взагалі вважається йогурт 5-6 годин, якщо ви ставите на 8, на ніч. Виходить, що тоді кислотність його зросте. Так, цікаво. А ви от можете окреслити от основні от проблеми, з якими стикаються люди, які купили йогуртницю, і ну, якось неправильно її використовують, якийсь топ-проблем? Там є одна єдина проблема, яка дуже популярна, оце перегрівання. Так. Тобто це конструктивна проблема дешевих дуже йогуртниць. І треба зважати на це. Да. І ми зазначали протягом нашої розмови, хто раптом долучився щойно до нашого ефіру, що дуже важливо вимірювати температуру продукту. І бажано це робити електронним термометром, у якого шкала від 0 до 100 градусів. Да. Таким чином можна визначити точну температуру. Да. І ще одне дуже важливе і нагальне таке питання, як потім вимивати ось цю тару, як потім доглядати за йогуртницею, тому що це бактерії. Ну, взагалі, є йогуртниці, які здатні мити, можуть митись в посудомийній машині.
Так. Це теж треба інструкцію. Ну, взагалі... Однак, я зважала на розміри, наприклад, мою посудомийну машину, такі навіть розміри і не помістяться. Це має бути дуже велика посудомийна машина. На 60, так, так. На 60 посудомийна машина. Раз. Друге, більше проблема в тому, щоб влити молоко, не коли ти баночки вже поставив всередину, так. А баночки на столі. Налив, а потім переніс акуратно кожну. Але Аліно, от можна, знаєш, прийшов в магазин, купив йогурт на цього. А, ну, давайте ще посудомийку мені до неї, щоб влізала. Так. Але краще все ж таки, мабуть, своїми руками. Так, є мити. Більше вірогідність, ну, можна баночки, вимиєш. Оскільки вони скляні, їх можна стерилізувати. Так. А якими миючими засобами? Просто взагалі не бажано миючими засобами. Взагалі не бажано. Да, не бажано. Тобто на це треба теж зважити, що миючими засобами краще не користуватися, коли ви миєте. Однією водою? Достатньо? Однією водою, так. Але, ну, це тепла вода. Тепла вода. Далі. Коли ви миючі засоби використовуєте, то треба 9-кратну кількість води для того, щоб її потім змити, ці засоби. Угу. Ну, це дуже великі витрати води. Так. І виходить, що це, ну, скажімо, економічно неефективно. Хоча вартість домашнього йогурту десь наполовину дешевша виходить від того йогурту, який ми купуємо, в таких же кількостях промисловий. Так. Десь на 50% він виходить дешевше, економічніше. Пані Людмило, а от після того, як ми приготували от йогурт, вже готовий, скільки ми можемо його зберігати і за якої температури? От, в залежності, я так розумію, це пов'язані питання. Так, зберігається він, як правило, в холодильнику і вживається, якщо зберігати краще до прийому в холодильнику, потім ви дістали, так, він нагріється. А за якої температури саме? 4-5. Так, 4 плюс-мінус 2. Да. 4 плюс-мінус 2, тобто це температура звичайного середньотемпературного холодильника, якого у кожного у нас вдома є. Пані Людмила, а взагалі наскільки легко отруїтися йогуртом? Отруїтися можна тоді, коли не якісь не слідкували за виготовленням. Коли немає, як це, не слідкували за санітарними нормами, тоді можна отруїтися. Якщо термін вживання вже закінчився, тоді це приводить до бродильних процесів, до отруєння. Якщо все збережено, якщо всі санітарні норми, якщо сроки є, то такого не вживання. Не буде. До речі, не я чув, що в Західній Європі зараз відкриваються магазини, де викладають продукти із простроченим терміном придатності. Наскільки це може бути небезпечно, якщо коли до нас дійде? Ну, дивіться, як правило, вони викладають не тоді, коли прострочено, а тоді, коли закінчується термін придатності. Ну, там за день загалом. Там. За день. Здихай з'їсти. Якщо вже це прострочені, то я не думаю, що вони на це здатні. А яке краще молоко використовувати під час приготування йогурту, аби воно дійсно було корисним і максимально позитивно впливало на наш організм, на наше здоров'я? Ви питаєте, чи яке пастерилізоване, чи якої жирності? Так, і то, і інше. І, можливо, чи відіграє взагалі у цьому процесі жирність? От саме, якщо говорити про корисні властивості, і чи магазини, чи все ж таки краще обирати домашні? Якщо дуже жирний йогурт, то там зберігання бактерій менше по сроку. Тому вважайте на те, як ви сподіваєтесь його вживати. Якщо це людина вживає для того, щоб схуднути, якось використовувати більш жирне молоко я б не радила. Тому в залежності від ситуації, яку наразі ми вирішуємо. А що стосується того, магазинне чи домашнє все ж таки молоко? Магазинне перевірене, домашнє – це повинна людина знати, що саме, яка хозяйка, яка корова. Так. Як воно було виготовлено, як воно було доставлено. Подивитися їм всі, в очі хоча б, я подивитися не знаю. В очі і оці сроки, і як воно санітарно все перевірити. Важко. Інколи важко. Да. Тоді більшість людей все ж довіряє магазинному, тому що там є перевірки. Так. А якщо, наприклад, говорити з технічної сторони, чи тут відіграє роль, яке має бути молоко магазинне, домашнє, от саме в йогуртниці краще приготувати? На кінцевий продукт? Так. Ні, не впливає. Не впливає. Не впливає, ні. А якщо говорити про сам процес? Про процес приготування? Так. Ну, тут є дискусійне питання, це з Людмилою я б хотіла вияснити і для себе в тому числі. Чи є залежність, кореляція, скажімо, між жирністю і засвоюваністю кальція? Ні. Не буває такого? Ну, в залежності тобто від того, якщо там не такий великий відсоток жирності, щоб так корелювати. Корелювало воно, так? Так. А от, знаєте, часто буває таке, що ти почав їсти йогурт, так, а потім не доїв, там, поставив вже почати. Скільки він може стояти так?
Чи скільки небезпечно до нього підходити вдруге? Ну, взагалі вважається так, що бактерії удвоюються кожні 10 хвилин. Угу. При температурі від 20 до, там, до 43. І от вважайте, що там колонії через там, 10, що таке 10, 20 тисяч колоній. Так, тобто відкрили швиденько, треба з'їсти. Ну, взагалі не бажано, все, да, не бажано. Ну, я думаю, що йогурт – це такий продукт, який взагалі ти їси від необхідності. Так? Дітям треба заохочувати його для того, щоб кальцій споживався, так. Разом і білкова ця частина молока. Це з одного боку. А з іншого боку, я думаю, що якщо їсти тільки один йогурт і кожен ранок, то він, напевно, теж втомлятиме одноманітністю якоюсь своєю. От, до речі, пані Людмила, чи можна, наприклад, щодня їсти йогурт, використовувати його як перекус? Я б не радила щодня. Взагалі-то найбільш головна проблема, що людина повинна зберігати якийсь баланс. Так. Якщо це перегиб в, одну, в один бік, він не завжди корисний і ніколи користь. Інколи є люди, які... От вони роблять розвантажувальні тижні. От, до речі, хотілося сказати про те, що іноді по 3 дні можуть сидіти на ось цих домашніх йогуртах, такі розвантажувальні дні і тижні робити. Чи можна взагалі, наскільки це може бути небезпечно? Це може бути небезпечно, це може призвести до загострення хронічних хвороб, які є в людини. Яких саме? Гастрит, панкреатит, цукровий діабет, якщо там є підсолоджувачі, додають. Також це не завжди, в залежності від того, як людина працює, чи це фізична робота, тоді їй потрібно більш білка, ніж вона засвоює в йогурті. Це залежить від цього. Але підвищення кислотності, якщо людина готує один раз на 3 дні, чим далі зберігання, тим більше кислотність підвищується. А от, до речі, пані Тетяна сказала, що збільшується постійно кількість бактерій. А от якщо говорити про найстрашніші от хвороби, які у нас люди бояться, там кишкові різні, там сальмонелла, там ще, це в йогурті може опинитися якось? Ну, то як технологія приготування, якщо будуть брудні руки, то може все опинитися там. А давайте, давайте поговоримо взагалі, які певні, ми дуже багато обговорюємо норми приготування, так, чого треба дотримуватися і яким чином це робити. Давайте окреслимо ці моменти, щоб люди зважали на те, взагалі, яка має бути культура приготування йогурту в домашніх умовах. В домашніх умовах перше, ну ясно, що це повинен бути чистий посуд, в який вноситься. Скляні баночки, як ми казали, стерилізувати, і вони прекрасно працюють. Пластик, там взагалі кришечки, вони досить такі міцні. Так. І теж не варто їх мити в посудомийній машині. Так. Деформації. Потім ви не зможете закрутити, не буде щільного прилягання. Так. Ну і ясно, не буде якогось такої герметизації. Так. Це перше. Друге, внести молоко, яке теж пройшло кип'ятіння, або ультрапастеризоване, з закритої тари, не те, що стояло там в холодильнику декілька днів вже, і вже отримало всі аромати холодильника вперше, і потім буде молекулярний йогурт, уже там пахнутиме чимось незвичайним. Це друга частина. І третя – тривалість зберігання після того, як продукт виготовився. Так. Тобто дотримуватися оцих трьох таких правил. Вони ну і, звісно, чисті руки, про які ми вже зазначали, і про які сказала пані Людмила. Дякуємо вам за цікаву розмову, за компетентні відповіді на актуальні питання. Впевнена, що нашим глядачам було дуже корисно. Так. Ну і ми нашу розмову трошечки пізніше продовжимо із Людмилою Науменко. Ну а нагадаю, що з нами також в студії сьогодні була експерт з якості побутової техніки Тетяна Боровенка, яка нам дуже-дуже цікаво розповідала про йогуртниці. У нас коротенька пауза, залишайтеся з нами. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжимо говорити на актуальні теми і вже дізналися про користь йогуртів та їх властивості. Також дізналися, як обрати йогуртницю, яка буде відповідати усім вашим потребам. А тепер час з'ясувати, чи можуть бути корисними магазинні йогурти і за якими критеріями їх обрати. Та ще поділимося цікавими рецептами приготування смачних йогуртів просто у нашій студії. Однак для початку все ж таки з'ясуємо, де може підстерігати нас небезпека під час вибору звичайного йогурту. Йогурту чи закваски в магазині. На ці питання почуємо відповіді від Ніни Кільді, керівника відділу тестування Центру незалежних експертиз
тест. Вітаємо вас, пані Ніна, у нашій студії. Так, і залишилася пані Людмила, щоб коментувати певні моменти, тому що знаємо, що властивості магазинних йогуртів дещо відрізняються від властивостей домашніх йогуртів. Зокрема, давайте з'ясуємо, чи взагалі, що можна називати магазинним йогуртом, і чи відрізняються йогурти між йогуртними десертами в магазині? Різниця, ну, взагалі, між домашнім магазинним йогуртом не настільки принципова, тому що і те має бути обов'язково кисломолочним продуктом, так, виготовленим з додаванням закваски. Єдина різниця, що в магазинах можна зустріти так звані термізовані йогурти. Тобто це той йогурт, який був зроблений як живий йогурт, потім він пройшов термічну обробку, і в результаті всі молочнокислі бактерії там загинули, і лишився, ну, більше такий, як, скажімо, десерт, все ж таки його можна і розглядати як джерелом білку і кальцію, але це вже зовсім інший продукт. Тому для споживачів варто дуже, ну, чітко відрізняти. От живий йогурт, це відразу можна по терміну зберігання, скажу, відрізнити. Визначити. Що, да, в живого 2 тижні буде термін зберігання. Якщо йогурт термізований, то він стоїть не в холодильнику, а десь там біля холодильника в супермаркеті. І в нього там термін зберігання може бути кілька місяців. Живий продукт кілька місяців зберігатися не може. Тому оце треба відразу розрізняти. Якщо йогурт живий, то він так само буде містити достатню кількість молочнокислих бактерій, або якщо це там біфідо-йогурт, то там ще будуть додатково біфідо-бактерії міститися. Тобто, так довго вони зберігаються через оце вбивство бактерій, так термізоване? Якщо ми говоримо про кілька місяців, так. Якщо ми говоримо про живий йогурт, то не треба лякатися, що в нього там термін зберігання 2 тижні. Це для молочних продуктів нормально, тому що там асептичне пакування, герметична упаковка. І знову ж таки, про що вже говорили, молоко на виробництві, воно завжди проходить пастеризацію. З сирого молока нічого з молочних продуктів не роблять. Тобто це і рекомендації, і домашні йогурти однозначно робити з кип'яченого молока. В промисловості молоко проходить пастеризацію, це теж дозволяє такий більш-менш довгий термін зберігання. Пані Ніна, ви згадали так про біфідо оці йогурти. Так, там, як почитаєш склад, так там яка кількість різних корисних бактерій, вони дійсно там є, чи це просто написано? Дійсно так? Є. Численні перевірки, які ми проводили, вони підтверджують, що дійсно продукт живий, і не треба лякатися, що він там перший день живий, а наприкінці 2-го тижня вже там нічого корисного не лишилося. Ні, це не так. Навіть до кінця терміну зберігання лишається достатня кількість корисних живих бактерій в йогуртах. Пані Людмило, а як ви порекомендуєте біфідо-йогурти? Дійсно вони корисні для нашого здоров'я і можуть зберігатися тривалий час ось ці корисні властивості? Біфідобактерії краще корисні більш молодим людям. Так. З віком вони не так потрібні, тому тут вважайте, хто вживає цей йогурт. Користь є, але... А чому? Чому так відбувається? Тому що з віком у нас змінюється бактеріальний склад кишківника, і якщо дітям вони необхідні, то з віком вони менш необхідні і замінюються на другий склад. Це доведені дані, що зміна бактеріального складу, чому зменшується і активність кишківника, і все інше. Людина там з віком... Хворонічні хвороби, все це впливає на кишківник і змінює бактеріальний стан. Перед тим ми говорили про термізовані йогурти або десерти, як правильно, не знаю навіть тепер, після того, що я почув. А вони якусь користь мають для організму? Чи це так, солодка ложечка? Так, йогурти чи десерти? Йогуртні десерти. Так, так, так. Якщо термізовані продукти, які зберігаються місяць, там, наприклад, або більше. Я вважаю, що це більш для задоволення, так, для людини. Для користі, як для кишківника, вони, да, мають білок, вони мають кальцій, але вони не мають тої властивості, як живі йогурти. Тут просто виникає питання, навіщо псувати з самого початку правильний продукт. Якщо від йогурта можна отримати відразу кілька різних напрямків користі, да, там і білок, і кальцій, і молочнокислі бактерії, навіщо оцю частину просто знищувати? Якщо робити продукт, нехай він буде максимально корисним. Так. Ну, моє таке ставлення до термізованих. Погоджуюся з вами. А що стосовно маркування? Взагалі, що має бути зазначено у складі, наприклад, біфідо-йогурта і звичайного живого продукту? Різниця між йогуртами і біфідо-йогуртами в складі буде не принципова, тому що ця різниця молочнокислі бактерії або молочнокислі біфідобактерії, це буде названо на етикетці закваска. Так. Єдине, що виробники на маркуванні часто пишуть, що кількість молочнокислих бактерій на кінець терміну придатності, там стільки-то кількість біфідобактерій, стільки-то. Те, що стосується, що взагалі має бути вказане на йогурті, то, звісно, по-перше, його назва, що це йогурт, біфідо-йогурт, чи це термізований йогурт. Обов'язково вказаний склад продукту, їхні дані виробника,
обов'язково дата виготовлення і термін придатності. Це те, на що варто завжди звертати увагу, тому що, ну, всі ми знаємо, отруєння молочними продуктами, особливо влітку, вони просто жахливі, бувають і масові, і це трапляється дуже часто через несвіжий продукт. І людям варто завжди додивлятися на дату. Я завжди кажу, не полінуйтесь, пошукайте там на полиці подалі, тому що далі стоїть максимально так. свіжий продукт. Це дуже розумно, я так завжди роблю. Маркетингові стратегії. До речі, от які найнебезпечніші речовини от в магазинних йогуртах? Так? Іноді там читаєш модифікований крохмаль, консерванти. Це дійсно небезпечно? Нема консервантів в йогуртах, не лякайте людей. Ну, можливо, я маю на увазі десерти, так, це я вже так окреслюю широко. Так би мовити, так як просто трошки звик. Що найнебезпечніше? На етикетці йогурту, жодного йогурту не буде вказано жодної небезпечної речовини так. по одній простій причині. У нас перелік харчових добавок, ну, в першу чергу це стосується харчових добавок, тому що в складі йогурту молоко нікого не налякає і закваска не налякає, лякають добавки. Дуже великий перелік дозволений. І тут треба обирати таким шляхом, дійсно, чим коротший склад і чим він більш натуральний, звісно, тим корисніший буде йогурт. Є принципова різниця. Йогурт з додаванням, наприклад, полуниці, це означає, що вона там має бути в натуральному вигляді. Соку, пюре, концентрату, не знаю, джему, варення так. і так далі. Якщо написано лише зі смаком йогурту, то треба полуниці, то треба розуміти, що полуниці, як такової, там немає, там буде тільки смакова композиція. Ароматизатор якийсь, правильно? Так, але навіть в складі там, де додають натуральну основу, дуже часто додають барвник, щоб дійсно яскравий колір тому створити. Тому що ми помічали, що йогурти зі смаком полуниці, вони рожевого кольору. Містять. Єдине, що там як частіше йдуть натуральні барвники. Тобто так. в полуничному там йде кармін, це натуральний барвник, його не варто лякатися. Ароматизатори будуть теж в більшості йогуртів, тому що продукт холодний і створити дуже яскравий аромат там без ароматизатора складно. А якщо трапляються шматочки, наприклад, тієї ж полуниці? Це дуже чудово, якщо вона трапляється дійсно в йогурті. А це консервована якась чи свіжа полуниця? Свіжа полуниця. Свіжу полуницю додавати не будуть, тому що свіжі ягоди, вони дуже сильно віддають сік. Це, як правило, продукт, який пройшов термічну обробку. Тобто, так. скоріше, у вигляді джему, або ну, щось ближче до варення, якась, ну, от, да, більш оброблений продукт. Тому що, знову ж таки, якщо ви додасте сирі ягоди в йогурт чи фрукти в йогурт, він не буде так довго зберігатися. Так. Тобто термін зберігання ще скорочується, якщо ну, так, додамо свіжі ягоди? Ну, це скоріше буде стосуватись домашнього йогурту. Домашнього, спробуйте так, туди додати свіжі ягоди, і ви побачите, як там дуже швидко вони пустять сік, у вас йогурт просто моментально розшарується. Це теж нюанс, який для виробників важливий. От ви говорили про модифікований крохмаль. Так, так, це десерти йогуртові, правильно? Ні, модифікований крохмаль може додавати в будь-який йогурт, в тому числі і питний, досить рідкий, для того, щоб не відбувалося це розшаровування. Так. Тим паче в ті йогурти, в які їдять ложкою, там дуже часто додають загущувачі, щоб створити консистенцію. Це може бути і крохмаль, може бути щось на зразок желатину, особливо, якщо це десерти, може бути камінь, але це природні якраз речовини, такі натуральні речовини. Їх лякатися не слід. А те, що він модифікований? Слово модифіковане дуже сильно лякає людей, бо всі починають думати, що то ГМО. Крохмаль не може бути ГМО, тому що це вуглевод за своєю природою. Навіть якщо зробити його з ГМО картоплю чи з ГМО кукурудзи, потім всі рештки білка з нього настільки видаляються, що він лишається, це абсолютно чистий вуглевод. Він не може бути ГМО. Дещо перебільшують роль цих продуктів. А ви знаєте, що я хотів ще спитати? Так. От всю ж тему, так? Що може зробити йогурт рожевим або жовтим? Що там? Барвник. Що? Барвник, звичайний барвник. Який? От я розумію, що барвник. Який? Для кожного кольору буде свій барвник. Наскільки він натуральний? Натуральний? Це різниця вже залежить від того, який барвник буде використовувати виробник. Прямої заборони на синтетичні барвники в йогуртах немає. Але, як правило, якщо додають натуральну основу, то будуть додавати і натуральний барвник. Якщо йогурт іде оце лише зі смаком, то там може зустрічатися синтетичний йогурт. Відразу можна додати, так. що для маленьких дітей до 3 років це підпадає під закон про дитяче харчування, от там пряма заборона на синтетичні барвники. Тобто там має бути вказано на маркуванні, що натуральний застосовано барвник, правильно? В дитячому харчуванні там взагалі буде тільки натуральна основа. Ще хочеться поговорити про знежирені. Йогурти дуже часто спекулюють, можливо, цим терміном, тому що кажуть, що до знежирених йогуртів насправді додають цукор, і іноді це можна зустріти у складі, іноді в складі не вказано, принаймні на маркуванні, що там є цукор. Пані Людмило, питання буде до вас, чи дійсно, ось якщо знежирений йогурт, то це буде якось інакше впливати на наш організм?
Ну, я би радила подивитися на склад, тому що знежирений йогурт, він впливає лише на кількість жиру. Але часто його беруть для того, щоб використовувати в качестві схуднення. Так. Калорійний склад інколи не дочитують. Тому що той же крахмаль, він додає калорійності. Так. Тому треба вживати... Так. Треба дивитися повністю на склад. І якщо ви розраховуєте кількість калорій, то дивіться пані весь склад. Ніно, а скажіть, будь ласка, чи має бути обов'язково вказано на маркуванні, що якщо до знежиреного продукту додали цукор, що там міститься цукор? Чи все ж таки іноді можуть приховати цю інформацію? В складі продукту харчування мають бути зазначені абсолютно всі добавки, які, всі інгредієнти, які були використані, починаючи від самого молока, закваски, цукру. Якщо хтось використовує цукрозамінники, все одно вони мають бути вказані. Всі барники, ароматизатори, всі загущувачі, абсолютно все має бути в складі. Скажіть, будь ласка, то чи ж додають до знежирених продуктів, до знежирених, зокрема, йогуртів, цукор? Дуже часто додають. Відмінність буде тільки білі йогурти, які йдуть без добавки взагалі. Так. От якщо він навіть жирний або він знежирений, то там цукру, скоріш за все, не буде, тому що там немає смакового наповнювача. Якщо додають будь-який смаковий наповнювач, то він буде або безпосередньо доданий в йогурт, або йти разом з оцим джемом чи з оцим ну, вже обробленим пюре, оцим фруктовим ягодним пюре. В складі може бути написано так, там молоко, потім йде, наприклад, наповнювач, далі йдуть дужечки, і в дужечках має бути розписаний склад самого наповнювача. І крохмаль може бути в складі самого наповнювача. Тобто виробники вже отримують, вони ж не отримують свіжу полуницю, і далі самі з нього варять на заводі джем. На молочному заводі так ніхто його не буде варити. Вони отримують готовий, ідеально підібраний наповнювач, який там і не розшаровується, і по структурі, і зберігається довго, і так далі. А от ми з пані Ніною згадували барники, от рожеві і жовті йогурти. От синтетичні і натуральні барники. Кому от не можна такі йогурти кольорові? Кольорові? Це взагалі небезпечно для організму? Ну, якщо це природний барник, натуральний, так? А якщо синтетичний? В залежності від кількості, які потрапив, якщо людина і вживає його, вона здорова, вона його вживає для підтримання здоров'я, він їй шкоди не задасть, якщо це в помірній кількості. Пані Людмила, я ще хочу запитати стосовно джему. Якщо додається до йогурту джем, це взагалі корисно? Можна говорити про це? Смачно. Це більш смачно. Так. Ну, це впливає на калорійність, наприклад, йогурту? Це углеводи? Так. Впливає, звісно. Добре, і поговоримо, ми окреслили на початку нашої розмови, що будемо говорити ще й про закваски. Давайте поговоримо про їх склад, що взагалі має містити закваска для йогурту. Ви маєте на увазі сухі закваски, які продаються в пакетики. А нічого, окрім бактерій, вона не повинна містити. Які там мають бути бактерії? На що зважати? Можливо, там якась перехована небезпека? Ні, в таких заквасках не треба взагалі їх лякатися, тому що, по суті, це клітини... Або молочнокислих бактерій, або молочнокислих з біфідобактеріями, чи ще з додаванням якихось корисних мікроорганізмів, в залежності від того, який ви продукт хочете отримати. Тобто для йогурту одна закваска, біфідо-йогурту інша закваска, може бути там симбіотична закваска, тобто там багато-багато різних корисних бактерій. Якщо ви хочете готувати вдома кефір, то для нього буде окрема закваска. Якщо ви хочете кисломолочний сир готувати вдома, буде інша закваска. А як, наприклад, їх ось характеризувати? Ти приходиш і кажеш, мені потрібна закваска для кефіру, і вам дають спеціальну закваску. Я вам навіть більше скажу, там так і буде написано закваска для кефіру, закваска для йогурту. Абсолютно правильне питання, щоб, власне, вдома отримати, ну, не те, що максимально корисний продукт, а щоб воно у вас банально вийшов, закваска має бути свіжа. На всіх продуктах харчування закваски, сухі закваски теж підпадають під продукти харчування, має бути вказана дата виготовлення, термін зберігання. Тут так само, як і з живими йогуртами, шукайте, щоб закваска була свіжа. В неї термін зберігання довгий, там може бути рік або два, бо це сухий продукт. Але треба шукати, порослі, щоб максимально вона була нещодавно виготовлена. Так, якщо термін зберігання вже майже добігає до кінця, тобто вона там майже рік простояла на полиці супермаркету, то краще не купувати. Знову ж таки, якщо ви купили вдома, частину використали, там, ну, наприклад, в коробочці у вас там 3-4 пляшечки, одну використали, решта треба зберігати в холодильнику обов'язково. В холодильнику. І яка має бути температура? Холодильник – це у нас від 2 до 6 градусів, плюс 2, плюс 6. І якщо це, наприклад, в якомусь там саше, в такому вигляді, чи, можливо, баночка, де досить багато порошку цього, її не можна зберігати у відкритому вигляді, тому що закваска теж почне дуже швидко псуватися. Ось
шкоди для здоров'я як такового, скоріше всього, не буде, але у вас банально не вийде йогурт. Він у вас не скисне, не скваситься, продукт просто не вийде. А чи потрібно купувати закваску в спеціалізованому магазині, чи можна на полицях в супермаркеті? Це не має значення. Я не думаю, що зараз це така принципова відмінність. Закваски є і в йогуртах, є і спеціальні інтернет-магазини від виробника, є і в супермаркетах продають. Головне, щоб якщо ви приходите в супермаркет, щоб ви бачили, що цей продукт стоїть в холодильнику, що його умови зберігання відповідають. А скільки можна от не в холодильнику тримати? Наприклад, ти вийшов на роботу зранку, купив десь біля роботи закваску, так, а потім пішов на роботу, побув там цілий день, на вечір повернувся, там буде ще щось живе в ній? Буде. Я думаю, що за добу нічого прямо трагічного не трапиться, тому що продукт сухий. З огляду поки, на те, наприклад, що продукт ти дійдеш з супермаркету додому, то нічого не станеться з цією закваскою. Ні, бактерії не повмирають, не треба цього лякати. Не треба цього лякатися. Добре. Чи додають ще якісь додаткові матеріали взагалі до закваски? От ми говорили про те, що там в магазинних йогуртах є і певні барвники, і крохмаль. Чи потрібно щось для, я не знаю, можливо, кращого смаку йогурту додавати щось до закваски? Ні, в сухі закваски смакові наповнювачі не додають. Так. Я, чесно скажу вам, жодного разу не бачила закваску з якимось смаком. Це, скоріше, вже лишають на вибір споживача, аби людина вдома приготувала і щось може собі, що хоче, в кожну баночку окремий смак створити. Єдине, що може додавати якісь компоненти, які для того, щоб не злежувалася ця закваска, не комкувалась, не збивалась. Але їх там буде дуже мінімальна кількість, і цього не варто лякатися. Тобто щось таке додати в закваску там не будуть додавати, бо немає взагалі сенсу. Нічого там замінити, нічого зекономити не можна. Єдине, що дійсно, щоб вона була свіжа. Це єдина вимога. Це така основна і загальна рекомендація. Чи важливо, на якому молоці будуть робити ось цю закваску? Магазинне, домашнє, ми вже сьогодні підіймали цю тему. Що це стосується, в першу чергу, методу обробки. Про це вже дійсно говорили. Можна використовувати будь-яке молоко, але якщо хочете максимально швидко і просто зробити, краще брати стерилізоване або ультрапастеризоване молоко. Якщо ви почитаєте інструкцію до закваски, вона там така велика, там буде написано, що ультрапастеризоване і стерилізоване достатньо просто підігріти і можна вносити закваску. Якщо використовуєте магазинне пастеризоване молоко або домашнє молоко з базару, його треба спочатку прокип'ятити добряче, потім охолодити і потім вже вносити закваску. Тобто обробка принципова. А от з вашого досвіду перевірок є якісь основні порушення, які от там виробників йогуртів і заквасок? В заквасках порушень взагалі не знаходили. Дійсно, кількість, яка обіцяна корисних бактерій, вона там і є. В йогуртах порушення трапляються дуже рідко. Ну, от які це? Може бути трошки занижена жирність. Скажу відразу... Однак це ніяк не впливає на його смак і користь, мабуть, яку він дає. На смак впливає, до речі. Якщо говорити, згадувати про знежирення і жирні продукти, то принципова відмінність для людини, яку вона відчує відразу, це смак. Жирні продукти завжди здаються смачнішими, це однозначно. Тим паче, якщо він буде менш жирний, це означає, що тебе, Ліно, не догодували. Продовжити, будь ласка. Для людей, які не намагаються схуднути, їм треба певну кількість калорій, бо вони не зможуть просто працювати. Це абсолютно вірно. Такого, щоб приховали, наприклад, барвники чи ароматизатори в складі, таке трапляється дуже рідко, насправді. А цукор, наприклад? Цукор, як правило, всі пишуть на етикетці. На цукрозамінниках, ну, можливо, хтось і виготовляє, але дуже-дуже рідко. Як правило, використовують звичайний цукор. Ми вже говорили про те, як можна визначити, чи зіпсований йогурт, а чи можна визначити візуально, що закваска зіпсована? Щоб вона вже не годиться для того, аби робити на її йогурт. От висипали перед тим, як все робити. Можливо, зміна кольору, тому що, як правило, закваска – це такий порошок біловатого або трішки кремового кольору, якщо вона стала димно-коричневого кольору, або в ній, наприклад, з'явився сторонній якийсь запах. Так. Тобто відкрили флакончик чи саше, і от щось вас вже насторожило. Це може бути ознакою того, що вона зіпсувалася, або якщо вона злиплась в один комок, можливо, десь потрапила волога, не герметично була закрита цей флакончик чи саше десь, то це може бути теж ознакою того, що продукт зіпсувався. Цікаво. І ще стосовно того, що ми говорили, закваски можна там купувати, наприклад, в супермаркетах. Я знаю, що дуже часто довіряють аптекам. В аптеках теж можна купити закваски. Чи якось відрізняється цей продукт від тих продуктів, від тих заквасок, що на полицях у супермаркеті? Відмінність може бути і в самому, якби, виді виготовлення. Те, що ми говоримо про супермаркет, як правило, це флакончик або саше. В
В аптеках дуже часто йогурти, які продають для вживання як пігулки у вигляді капсул, наприклад, але з них теж з деяких видів можна виготовляти йогурт. Тому відмінність може бути саме в цьому. Але якоїсь такої, ну, от, більш принципової відмінності не буде. Рідкі закваски, наскільки я знаю, ніхто не продає, тому що це, ну, незручно з точки зору терміну зберігання. Єдине, що якщо ви збираєтесь в аптеці купувати от капсули і думаєте, там можна чи не можна використовувати, то в першу чергу треба уважно почитати інструкцію. Я взагалі усім радила завжди уважно читати інструкції і до заквасок, і до йогуртниці, тому що насправді оці нюанси, на яку кількість молока додавати, скільки сквашувати, там можна переквашувати, не можна переквашувати. Ці моменти виробники, ну, в заквасках, да, вона дуже велика, але не полінуйтесь хоча б раз її уважно прочитати. Скажіть, а от буває же, от, як от визначити нам, наприклад, ми от купили закваску і намагалися зробити йогурт, а в нас, наприклад, нічого взагалі не вийшло, як нам визначити? Це ми не вміємо готувати то йогурт. Так, проблема то винний, чи йти сваритися в магазин, що закваска зіпсована? Однозначно легко встановити, так не можна, тому що, ну, назвемо так, винна може бути людина, винне може бути молоко, винна може бути закваска і винна може бути йогуртниця. Те, що стосується молока, закваска, йогурт у вас не вийде, якщо, знову ж таки, частково винна людина, якщо людина додала закваску в дуже гаряче молоко. Закваска жива, її не можна додавати там в кип'яток, тому що температура вище 40 градусів, в принципі, вона загине і у вас не вийде йогурт. Інша справа, якщо, наприклад, в молоці зустрічались антибіотики, вони можуть пригнічувати ці корисні бактерії, тоді у вас просто не вийде йогурт в принципі. Скажу чесно, що антибіотики в молоці не настільки часто зустрічаються. Інша справа, якщо у вас один раз на молоці конкретного виробника не вийшов йогурт, другий раз, то варто змінити виробника. Знову ж таки, якщо молоко використовували пастеризоване, але не прокип'ятили, у вас теж може не вийти йогурт, бо у вас почне там проростати і зовсім не молочнокислі бактерії. Відбуватися інше життя. Да. Закваска може бути не свіжа. Якщо вона не свіжа, у вас йогурт так само не вийде. Якщо у вас зіпсована йогуртниця, наприклад, вона у вас дуже сильно перегріває йогурт. Так. Це теж може призвести до того, що продукт не вийшов. І банальні такі речі, кількість молока, яке ви використовуєте, тому що деякі закваски, наприклад, порція на літр, або може бути порція на 3 літри, на це треба зважати. І те, який час ви тримали йогурт у йогуртниці. Тому що хтось з виробників може рекомендувати там 6 годин сквашувати, хтось може писати 8 годин сквашувати. Ну, але якщо питання в часі, це найпростіше, що можна скоректувати. Якщо у вас йогурт вийшов не дуже густий, ви можете просто його лишити ще там на 2 години в йогуртниці. Він зробиться більш густим, потім поставили ще на добу в холодильник, він у вас вийшов нормальний густий. А от якщо простояло 8 годин і взагалі навіть не почало скисати, то можете далі не мучити цей йогурт, він у вас вже просто не... Тобто визначити, хто таки винний, не можна, правильно? Можна шляхом підбору. Починаєте змінювати молоко, починаєте змінювати виробника закваски. Ну, йогуртницю найпростіше перевірити, взяли харчовий термометр туди, поклали, подивились, чи перегріває, чи ні. Знову ж таки, коли підігріваєте молоко, теж в ідеальному варіанті, ну, там, за допомогою термометру харчового, спеціального, кулінарного, да, перевіряти температуру. Особливо, ну, на початку, коли ви тільки починаєте вчитися готувати йогурт, краще от такі моменти контролювати. Далі згодом вже, ну, якби простіше буде. Коли ми готуємо домашній йогурт, там дуже часто на поверхні з'являється ось така рідина. Що це може бути і чи вона це взагалі про що свідчить? Може це сироватка, так? Да, нічого тут страшного немає. Якщо ви починаєте її можна вживати? Сквашувати продукт, можна. У вас почне відділятися. Я вам більше скажу, сироватку в чистому вигляді продають і в магазинах, в супермаркетах. І на основі сироватки роблять багато напоїв, там, знову ж таки, в вигляді коктейлів. Тобто це нормально, це природньо. Чому не з'являється сироватка в магазинному йогурті? Тому що там додають модифікований крахмаль, який не дозволяє продукту розшаровуватися. Ну, якщо ми вже заговорили про сироватку, чи має бути щось написано на складі сироватки, та, що на полицях у супермаркеті? Якщо це тільки сироватка, то нічого не буде. Так і буде написано сироватка. Все. Вона може бути пастеризована чи, наприклад, стерилізована, знову ж таки, щоб вона не так швидко псувалась. Якщо це напій на основі сироватки, ну, це такий продукт, який ближче до коктейлів, да, можна віднести, то там, так як і в йогурті, буде досить довгий перелік, смакові наповнювачі, барвники, ароматизатори і так далі. Там може бути досить довгий. А знаєте, що мене завжди цікавило? Який от йогурт корисніше? От той, що питний, чи той, який ложкою їсти? Можна їсти. Той, що можна їсти ложкою,
деякі виробники можуть туди додавати більше крохмалю для створення консистенції. Чим більше крохмалю в продукті, тим, ну, можна сказати, користі там буде менше, тому що певну частину молока можна замінити. Але це не завжди так. Оця консистенція йогурту, вона дуже сильно залежить від закваски. Можна правильно підібрати такі от штами мікроорганізмів, які будуть створювати досить густу таку правильну консистенцію. Але якщо виробник додає багато крохмалю, це, як правило, відчувається на смак. От ви починаєте їсти ложкою, і ви цей присмак крохмалю, в деяких торгових марках він просто дуже сильно відчутний. От такий виражений крохмальний яскраво, так? Да, йогурт краще не купувати. Пані Радула, що ви скажете так. з цього приводу? З приводу, що корисніше? Питний чи той, що важливо? В залежності від виготовлення. Дійсно, так. там, якщо... Принципово, от між питним і таким різниці немає. Принципово ні, якщо більше крохмала, це не корисно для організму. Просто зважати на те, так, що на склад. Там дійсно багато крохмалу, то краще набирати. Ще дуже часто зустрічається на полицях в супермаркеті готова закваска. Вона схожа на питний йогурт, принаймні в такій пляшці. Що це взагалі за продукт і чи можна його в ось такому вигляді вживати? Такого поняття, як закваска, в стандартах немає. Тобто, тому що це досить новий продукт. Так. Буквально кілька років він з'явився. Йогурти і біфідо-йогурти свого часу, до речі, були і біо-йогурти, але так. потім там просто вийшов конфлікт з законом про органічну продукцію, цю приставку біо заборонили. От йогурти, вони були дуже давно. Закваски з'явилися пізніше. Це, в принципі, той самий йогурт, але в заквасці більша кількість молочнокислих бактерій, як правило, там на два порядки. Але через це закваска, як правило, більш така різка і кисла на смак. Тобто вона може не всім подобатись, але оця різниця в кількості бактерій, молочнокислих бактерій, от і все. Кому подобається цей продукт, його теж можна вживати. Те, що стосується наповнювачів крохмалю і так далі, абсолютно однаково буде, що для йогурту, що буде для закваски. Тобто нічого там... Ну, такого якогось дуже дивного в складі не повинно бути. Те ж саме молоко, те ж сама закваска, але просто більша кількість бактерій. Цікаво. І дуже часто зустрічаються, до речі, випадки, коли суха закваска, рекомендують її просто з'їсти чайну ложку сухої закваски і потім це запити водою. Що це взагалі за такий продукт? Чи можна так робити і чи можна вживати такі закваски? Я так розумію, йогурт в тебе вже десь в організмі починає виготовлятися таким чином. Це те, що я трошки згадувала капсули, які продаються в магазині, так. є в аптеці. Є поняття взагалі ну, таких пробіотиків, які людині призначають, особливо якщо там курс антибіотиків чи якісь проблеми з кишківником, то людині можна вживати якби готовий йогурт, як кисломолочний продукт, а можна вживати просто пігулку. Не всім людям ну, можна вживати молочні продукти, комусь вони не подобаються, хтось їх погано там, перетравлює, переносить. Можливо, в людини якась така хвороба, що її на даний період взагалі не можна там, вживати. Так. Знову ж таки, питання жиру. Кому взагалі не можна жир вживати, то або йому треба вже знежирений йогурт шукати, або простіше пігулки. Оці сухі продукти – це така більш, ну так би мовити, екстрена допомога. І знову ж таки, пігулка, вона маленька, йогурт ви... Ну, це як прийом їжі вже виходить, да? А пігулка – це пігулка. От, якщо виробник пише, що можна там ложку з'їсти і запити, то це вже ближче не до харчування відноситься, а ближче до лікування, я б сказала так. Так, пані Людмила, скажіть, а от пробіотики дуже часто вказують, що там є от, в різних наших молочних продуктах, там в заквасках, йогуртах, вони взагалі до нашого кишківника доходять якось, чи вони гинуть дорогою? Вони частково гинуть дорогою, але тобто більшість виживають доходять. Не всі. Ну так, на це розраховано. Але все залежить від людини, від кислотності, яка і від способу як, доставки, як кажуть. Якщо більш інколи кажуть, що більш питний йогурт більш корисний, тому що він швидше проходить шлунок. Ну це залежить від моторики вже у людини, і у кого вона більш виражена, у когось менш. Так. Але тобто користь від цього є? Є, користь є, так. На це розраховано, це технологічно розраховано, що доходить, що ні. Це велика кількість людей це розраховували, тому користь є, звичайно. Пані Ніно, якщо зважати на ваші усі рекомендації, те, що ви зазначали і говорили, що треба зважати на склад, що в складі завжди пишуть те, що дійсно міститься в йогурті, в продукті. Писати. Принаймні мають писати, і ваш досвід свідчить про те, що ну, дійсно дотримуються цих стандартів. Тоді, чи можна говорити про те, що ціна може бути гарантією якості, або завищена так, ціна, або, наприклад, певний бренд?
можна йому довіряти і бути впевненим, що цей бренд дійсно виготовляє якісний продукт. Взагалі, чи варто керуватися ось такими критеріями? Бренд, да, я б сказала, що на це варто звертати увагу, тому що виробники, принаймні в молочній продукції, вони стабільної якості. Хтось виготовляє стабільно йогурт лише зі смаком і великою кількістю крохмалю, хтось виготовляє дійсно з там максимально намагається натуральний продукт виготовляти. І все ж таки, якщо те, що ми називаємо перевірена торгова марка, вона випускає з року в рік якісну продукцію, варто довіряти таким виробникам. Вартість, взагалі, в принципі, йогурту дуже сильно залежить від і від бренду, який розрекламований, і від упаковки. Дуже нас полюбляють в склі, це там преміум, якийсь сегмент продавати, м'які пакети, ну, нібито дешевше. Насправді, упаковка – це не найголовніше в продукті, найголовніше те, що всередині. Але на ціну йогурту дуже сильно впливає кількість наповнювача і, ну, чи є він взагалі. Той йогурт, який лише на ароматизаторах і без натуральної фруктової частини, він однозначно буде коштувати дешевше. Сама кількість фруктової частини може бути різною. Хтось може додати 5%, хтось може додати 20%. І різниця в ціні буде просто шалена. Тобто, чим більше фруктова частина, от те, що ви говорили, ви дивитесь там йогурт, нехай в пластиковій пляшці, в прозорій або в скляні, і ви бачите, що там полуниця плаває. Полуниці, так. Такий йогурт не може бути дешевий з огляду на те, що там, ну, затрати по сировині йдуть. Дуже вам дякуємо за таку корисну інформацію. Я впевнена, що вона стане у нагоді багатьом нашим глядачам, тому що поради ефективні і дійсно можуть знадобитися у повсякденному житті. Нагадаємо, що з нами була Ніна Кільдій, керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест», і Людмила Науменко, лікар-гастроентеролог. Ми рухаємося нашим ефіром далі, зараз робимо невеличку рекламну паузу, а скоро просто у нашій студії будемо готувати справжні йогурти, тож дочекайтеся. Вітаємо усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Ми анонсували протягом ефіру, що будемо не тільки говорити про корисні властивості йогуртів, а ще й приготуємо їх просто у нашій студії. Ми стримуємо свої обіцянки і вже вітаємо нову гостю. До нас завітала господиня Антоніна Іваненко, яка поділиться з нами своїми рецептами приготування смачного йогурту. Вітаємо вас, пані Антоніно. Що ж, доброго дня. Давайте перейдемо до справи. Розкажіть, будь ласка, з яких інгредієнтів ви частіше за все готуєте йогурти, бо ми сьогодні окреслили в нашому ефірі, що можна і закваску купувати готову і готувати на ній, можна там на молоці. Що ви використовуєте? Які інгредієнти вам? Ну, звичайно, це молоко. Це самий головний інгредієнт, тому що без молока йогурту і не буде. Яке ви купуєте молоко? Якому надаєте перевагу? Домашньому чи все ж таки в магазині? Чесно кажучи, я все ж таки надаю перевагу домашньому. Так. Хоча я багато чула, що краще пастеризоване молоко. В принципі, я готувала і з такого, і з такого. Ну, з домашнього смачніше виходить. Виходить смачніше. Так, ви йогуртну цю використовуєте чи вистоюєте в банці? Я взагалі використовую і не йогуртницю, і не банку. Ви своїми якимось методами робите? Я використовую каструльку. Каструльку. Ми обов'язково поговоримо ще про технологію йогурту, так, як ви його робите, про процес приготування. Давайте повернемося до інгредієнтів. Що ще ви використовуєте під час приготування йогурту? В перший раз, коли я почала готувати йогурт, я, звичайно, купила в супермаркеті закваску. Так. А вже згодом можна відбирати з йогурта трошки в баночку, залишати в холодильнику. До 7 діб можна в холодильнику держати цю закваску і далі її знову ж використовувати. Ви додаєте щось до йогурту, аби покращити смакові якості його? Можливо, сухофрукти, ягоди, джем? В процесі приготування – ні. Потім вже? В процесі приготування мені подобається натуральний смак йогурту, тобто кисломолочний, без будь-яких добавок, додаток. Так. Але в моїй сім'ї, ну, кожному щось подобається своє. Чоловік любить горішки додавати. В принципі, я навіть люблю свіжі ягоди додавати, ну, це вже потім. Можна заморожені ягоди. Син любить солоденьке.
то він може і вареньочко додати, джем додати, ну, отак. Однак основа виходить завжди одна, просто потім кожен додає те, що йому до смаку. Так. Пані Антоніно, я пропоную від слів перейти дійсно до справи, запрошую вас на нашу другу локацію, і приготуємо зараз просто у нашій студії йогурт, ви покажете, поділитеся своїми авторськими рецептами, розкажете про свої секрети приготування йогурту, ну, і, звісно, окреслимо взагалі, як виглядає цей процес, поговоримо, які інгредієнти ви застосовуєте вже на практиці, покажемо. Що ми маємо зараз на нашому столі? Зараз на нашому столі ми маємо молоко. Це самий основний інгредієнт для йогурту. Ну, в процесі приготування що потрібно зробити? Спочатку потрібно обов'язково молоко прокип'ятити. Це якщо молоко домашнє. Так. Прокип'ятити. А якщо магазини, тоді вже якщо не потрібно. Якщо молоко магазини, це теж тут питання двояке. Так. Пастеризоване молоко в тетрапаках, в пляшках, його можна не кип'ятити, його можна тільки довести до кипіння. Так. А якщо молоко в пакеті, ну, таке, що недовго зберігаюче, то його теж краще кип'ятити. А взагалі я таке молоко навіть і не використовую. Давайте нальємо наше молоко у посудину. Чи має взагалі значення, яка посудина? Скляна, пластикова? Ви частіше за все яку використовуєте? Я вдома використовую, як я вже сказала раніше, зразу в каструльку. Зразу в каструльку. А так навіть удобно. Так, зручніше, я зрозуміла. Так. А до якої температури ви нагріваєте молоко? Це має значення? Якщо я домашнє роблю, я його кип'ячу спочатку, потім охолоджую. Ну, потрібно, щоб воно закипіло, так? Так, обов'язково. В принципі, далі це, ну, скажімо так, температуру не всі вдома можуть зміряти. Так. Градусника не у всіх є, термометра. Дійсно, так. Я використовую народний спосіб. Я охолодила молоко, і саме простіше, яким чином ви можете перевірити, чи можна його далі вже туди закладувати закваску, це або опустити палець молоко і потримати, якщо не гаряче, або капнути собі на руку. От якщо не гаряче, тепленьке, приємне, тоді вже можна і залучати закваску. Ось такий маємо вже перший лайфхак, як можна визначити, чи готове ваше молоко для приготування йогурту. Так, це маємо закваски. У нас тут аж 4 ампулки такі. Ви купуєте частіше за все закваски в магазині чи в аптеці? Частіше в магазині. Чому? Так. Тому що все-таки я як хазяйка, я частіше буваю в магазині, ніж в аптеці. Так, я зрозуміла. Добре, так, давайте, що насипаємо нашу закваску. Ну, якщо так? закваска порошкова, взагалі закваска буває різна, і рідка, і в гранулах, і порошкова. Так. І до кожної закваски є вже своя інструкція. Якщо закваска порошкова, то треба зробити от таким чином. Наливаємо туди молоко. Звичайно, щоб цю закваску добре розбавити, щоб не було, комочків. Так. І яким чином? Ми будемо просто її ось так колотити, так? Так, так. Ось, і потім... Ну, ми так думаємо, що в нас уже тут молоко кип'яче. Ми вже прокип'ятили його. Да, тепленьке, і додаємо тоді закваску. Так. Ну, йогуртниця – це зовсім така розмова. Не у кожної господині є вдома йогуртниця. Звісно. Дуже багато користуються такими старими способами приготування йогурту. Так, я, наприклад, колись взагалі просто в скляній тарі готувала, ставила біля батареї. Я можу ще один лайфхак сказати. Давайте. Для хазяїв. Дивіться, коли, чому я готую в каструльці і чому це набагато зручніше. Так. Закип'ятив, і в цій, головне, щоб каструлька була з товстим дном. Так. Щоб молочко не пристало і щоб довго держалась тепла температура там. Закип'ятив, і тут же в цій каструльці закваска, розвели ми її і замотали в рушничок. Так. Ще краще, якщо є вдома грілка, наприклад, підкласти ще туди грілку. Так, цікаво. Взагалі буде добре, тому що температура довго буде тримуватися. І я, звичайно, роблю це з вечора. І на ранок вже закваска, йогурт готовий. Йогурт готовий. Так. Добре, так, ми вилили нашу закваску, до молока додали. Тепер наступний наш крок, ми переходимо до нашої йогуртниці. Якщо це йогуртниця, так. Йогуртниці теж бувають різні. Бувають скляними баночками, бувають
називають так. Пластиковими. Це... У нас є скляна тара. Так, у нас є скляна тара. Ну, що ми робимо? Ми просто заливаємо сюди готове наше молоко, включаємо по інструкції йогуртницю і чекаємо. І скільки чекати? Ви частіше за все, от коли робите своїми способами вдома, то скільки займає термін приготування йогурту? По йогуртниці я вам сказати не можу, чесно кажучи. Тому що ви своїми способами. Так, я чисто народним. Через скільки якщо каструлька в процесі приготування, це взагалі 15-20 хвилин сам процес приготування. Процес приготування, так. А потім скільки має стояти молоко? 6-8 годин. 6-8 годин. Тобто в середньому це має пройти ніч, для того, щоб ваш йогурт потім можна буде... Тому я і роблю з вечора, щоб ранком уже можна було на сніданок сім'ї дати корисну їжу. Нічого складного, все дуже просто. Кип'ячене молоко, додаємо закваску, наливаємо в йогуртницю і просто 6-8 годин чекаємо, коли буде готовий йогурт. І потім можна щось додати. Наприклад, звичайно, як ви вже зазначали, додаєте ягоди. Що ще можна? Давайте порадимо нашим глядачам. Ваніль, якщо ви любите спеції, це може бути ванілін, це може бути кориця. Так. Можна сухофрукти додати, можна горішки додати. Це буде кому що подобається, звичайно. А можна і горішки, і спеції, це ще буде такий подвійний смак приємний. Пані Антоніно, дуже вам дякуємо за такі лайфхаки, якими ви поділилися сьогодні з нашими глядачами, і за те, що приготували нам смачний йогурт. Я думаю, що поки ми приготуємо наш наступний випуск програми «Ранок у Мегаполісі», якраз вже і зготується йогурт, і ми зможемо його вживати. Нагадаю, що готували йогурт разом з господиною Антоніною Іваненко. Що ж, ми рухаємося нашим ефіром далі і побачимося з вами буквально за кілька секунд. Дочекайтеся. Весна у більшості людей зазвичай асоціюється із першоцвітами. Їх насправді доволі багато, близько 30 видів у нашій кліматичній зоні. Але всі вони дуже різні. Наприклад, рослина, яку називають морозник, розквітає наприкінці лютого під час морозів. На жаль, значну частину з них в Україні занесено до Червоної книги, адже їх часто зривають до перших весняних святкувань. Серед них, звісно, і справжній король першоцвітів – підсніжник. Як боротися з незаконним продажем цих рідкісних рослин, у сюжеті наших журналістів побачите просто зараз. Зацвіли підсніжники, почалась весна. Кияни дізнаються про це одразу ж, але не в лісах чи парках, а на ринках та біля станцій метро. Формально продавати першоцвіти незаконно, однак попит є, буде й пропозиція. Фактично стихійна торгівля перетворилася в таку альтернативну від торгівлі. Люди сюди привозять цілими автобусами вранці, з ящиками, з товаром. І сюди вигружають, вони тут торгують, потім здають гроші тим, хто їх привозить. Щовесни екологи невтомно застерігають. Зриваючи і купуючи першоцвіти й дикороси, ми зрештою шкодимо собі. Через загибель однієї квітки в березні, у червні не виростуть аж 40. Знищуючи маленькі квіточки, ми ведемо до того, що в нас є серйозні ураження щодо там лісів, щодо наших екосистем, які є в принципі тут. Тобто в лісі все взаємопов'язано, і саме треба розуміти, що це не знищення однієї квітки, це знищення елементу великої екосистеми. Якщо ми кажемо про весняний період, то тут практично все, що продається, все, що цвіте, це майже гарантовано, це будуть червонокнижні рослини. Серед них – черемша. Про те, що й вона під захистом закону, знають одиниці. Штраф до 3655 гривень за торгівлю червонокнижними рослинами продавців не лякає. До сотні протоколів у суді отримували відповідно позитивне рішення. Насправді це така дрібниця. Тож кожної весни екоактивісти та небайдужі кияни проводять рейди стихійними ринками. Помітивши торгівлю першоцвітами і черемшею, викликають поліцію. Але наряд приїжджає нечасто. Хіба що коли телефонувати кожні 10 хвилин. Один був випадок, коли я чекав 8 годин. І по 8 годинах приїхала поліція, і вони сказали, що не можуть нічого зробити, тому що у них немає доказу продажу. Тобто стоїть жінка, яка з ящиком черемші первоцвітів, а вони кажуть, докажіть, що вона продавала. Доказами для поліції можуть стати фото і відео купівлі першоцвітів або черемші. Але зазвичай продавці встигають сховати рослини. Так сталося і з нами біля метро Харківська, де йде активна торгівля. Спершу підходжу без камери. А по чим у вас черемша? 10.
А звідки привезена? Вінниця. Телефонуємо до поліції двічі і повертаємося. Нашу активність вже помітили, і увесь урожай лісових рослин зник на всіх прилавках. Ми її не рвемо і не рвали. Вона тут лежала. Вона тут лежала 10 хвилин тому. Ну то що? Людина купила, поклала. На жаль, і до нас наряд не приїхав. Очікувати патрульних кілька годин стільки часу мають не всі. Але кожен може щонайменше не купувати підсніжники, проліски й черемшу. Або навіть робити зауваження продавцям, аби менше кортіло руйнувати природу. Природа щоразу дивує і вражає. У Карпатах зима зустрілася з весною. Унікальні світлини оприлюднили у мережі Facebook. Ніжні першоцвіти вкрили підніжжя гір, які все ще засніжені. Неймовірно, просто вражає. Це ще раз підтверджує, що у природи немає поганої погоди. Тож, яких сюрпризів чекати від Небесної канцелярії, розповім просто зараз. А ми уважно послухаємо. Так, в Україні синоптики сьогодні прогнозують хмарну погоду. По всій території країни пройдуть короткочасні дощі та трохи знизиться температура повітря. Тож, давайте розглянемо синоптичну картину по регіонам детальніше. На заході сьогодні хмарно, можливий короткочасний дощ зі снігом, денна температура повітря складе плюс 8 градусів, вночі спостерігаємо 1-3 градуси із плюсом. Дощ із снігом також очікується у північних областях нашої країни. Вдень температура повітря прогріється до 8 градусів зі знаком плюс, вночі спостерігаємо плюс 1 градус. Хмарно буде також у східних регіонах нашої країни, тут теж очікується невеликий дощ, температура повітря вдень плюс 9 градусів, вночі спостерігаємо 2 градуси вище нуля. Дощі пройдуть сьогодні на півдні країни. Вдень ртутний стовпчик буде сягне позначки плюс 12 градусів, вночі спостерігаємо плюс 5. У Криму сьогодні дощитиме, вдень очікується плюс 13 градусів тепла, вночі спостерігаємо 3 градуси зі знаком плюс. У Києві та області сьогодні хмарно, можливий короткочасний дощ, тому виходячи у справах, не забудьте прихопити парасольку. Стовпчик термометру вдень покаже плюс 8 градусів, вночі спостерігаємо 2 градуси тепла. Ось така синоптична ситуація буде сьогодні на території усієї країни, тож зважайте на наші рекомендації і на прогнози синоптиків. Рухаємося далі і наближаємося до логічних. Україна здавна відома своїми демократичними традиціями. За часів Київської Русі рішення князя довго обмежувалися волею народного віча. А коли правитель порушував це право, то траплялися повстання. Так відбулося, наприклад, у 1113 році. Саме воно привело до влади легендарного Володимира Мономаха, який був відомий своїм добрим ставленням до простих киян. Та за таких прикладів нашій вільній столиці їх було безліч. Детальніше про історію Києва та вибору у Києві розкажуть журналісти програми «Київські історії». А ми просто зараз пропонуємо вам анонс випуску. Вибори – прадавня сакральна традиція нинішньої української столиці. Хто насмілювався на неї зазіхати, отримував бунти, майдани, а інколи й кров. У всі часи вибір міщан міг бути жахливим чи комічним, але саме право вибору кияни боронили за пекло. Дивіться сьогодні о 20:30 у «Київських історіях». Глас народу проти волі володаря. Рішення віча на той час важило вище за особисте рішення князя. Чорний піар сторічної давнини. Кандидат і його родителі в своє время торгували якими-то окорочками или пирожними на базарі. Нерадянський електорат. Непмани апріорно були позбавлені виборчих прав. Захист по-українськи. Робота їхня швидше сходиться не до агітації, а до контрфальсифікації. Вибори знову на розпутті. Дивіться сьогодні о 20:30 у «Київських історіях». Вже цього тижня, 30 березня, на Софійській площі стартує фестиваль «Французька весна в Україні». Захід розпочнеться повітряно-цирковим дійством, садівництвом мю і кінематика флюїдів. Уявляю, яким це буде видовище. Дійсно, радимо усім завітати на Софіївську площу, аби долучитися до фестивалю. Утім, в суботу ще варто дочекатися, а відпочивати нам завжди хочеться. Тому, аби ви не засумували у Києві, пропоную вам низку культурних подій. Увагу на екран!
В музеї історії Києва триває виставка масок «Порім-шпіль». В експозиції представлені маскарадні маски, маски-картини, а також маски-сувеніри, кожна з яких має неповторний та оригінальний вигляд. Подивитися виставку можна з 11:00 до 16:00. Квитки вартують 40 гривень. На малій сцені театру імені Івана Франка покажуть виставу «На полі крові». У центрі драми легенда про Юду, який долає шлях від любові до Ісуса до розчарування. Початок вистави о 19:00. Вартість квитків починається від 40 гривень. В Житневому палаці виступить народний артист України, світовий оперний співак Анатолій Кочерга. У концерті «Симфонія романсу» співак виконає пісні, арії з опер, романси як українських, так і зарубіжних композиторів. Початок концерту о 19:00, квитки коштують від 150 гривень. Театр «Ляльок» запрошує на виставу «Гидке каченя». Це відома всім історія про майже чарівне перетворення маленького каченята на прекрасного лебедя. Початок вистави о 12:00. Квитки коштують від 80 гривень. Британка збудувала незвичний власний бізнес. Вона допомагає китайським батькам вигадувати європейські імена їхнім дітям. Справа у тому, що жорстка інтернет-політика Китаю забороняє відвідувати англомовні ресурси. Тому сьогодні в Україні можна познайомитися з гендальфами, попелюшками та ролексами. Спеціальний онлайн-ресурс, який допомагає підібрати західноєвропейське ім'я дитини, сайт вже набув такої популярності, що за 3 роки таким чином було підібрано ім'я для 670 тисяч малюків. Ну, ось що означає дослухатися до власної інтуїції та зробити перший крок у потрібний день. А от якби ваші справи мали такий самий успіх, пропонуємо дослухатися порад астрологів. Гороскоп від ранку в Мегаполісі далі. Овни. День обіцяє бути активним та продуктивним. Зосередьте увагу на важливих питаннях. Тільці. Удалий день для того, аби зайнятися власним тілом. Фізичні навантаження підуть на користь. Близнюки. Встигнути все – девіз цього дня. Планування справ допоможе вам не відволікатися на дрібниці. Раки. Не чекайте ініціативи від інших. Зорі радять взяти справу в свої руки та почати її реалізовувати. Вам все вдасться. Леви, не збавляйте темп та не озирайтеся на минуле. Ви майже досягли омріяної мети. Діви, вам потрібно на якийсь час відволіктися від справ та трохи відпочити. Зміна декорацій навколо піде на користь. Терези, зорі підготували багато приємних зустрічей. Нові знайомі допоможуть в майбутньому. Скорпіони, не покладайтесь на щасливий випадок. Сьогодні ваш успіх залежить від вас. Стрільці, зорі радять сьогодні не засиджуватися вдома. Прогулянка містом буде вдалою. Козероги, цього дня ви опинитеся у центрі уваги. Скористайтеся цим на власну користь. Водолії, аби швидше досягти бажаного, його потрібно чітко сформулювати. Продумайте все детально. Риби. Зорі радять відкласти початок нової справи на деякий час. Спочатку варто завершити старі проекти. Ну а зараз пропонуємо дізнатися, що приємного та цікавого сталося в житті знаменитостей. До вашої уваги – зіркові новини. Минуло вже майже 8 років, відколи Кейт Міддлтон офіційно увійшла до королівської родини Великої Британії. Однак лише тільки зараз принцеса та її величність Єлизавета уперше кудись вирушили удвох. Разом вони завітали до лондонського Кінгс коледжу, де взяли участь у відкритті нової будівлі. Їхали туди одним авто, а щоб не замерзли ніжки, укривалися однією ковдрочкою. Ця мила деталь потрапила на фото і дуже зворушила мережу. На Кейт була сукня Cartier, а Єлизавета вділа ніжно-рожевий костюм від свого улюбленого дизайнера Стюарта Парвіна. Обидві були в елегантних капелюшках і створили елегантний рожево-сірий дует. Ніщо так не викликає ажіотаж у суспільстві, як поява принцеси і королеви на публіці.
завтра. Звісно. Я думаю, що вони довго цього чекали, 8 років, нарешті дочекалися. Ну, принаймні, Кейт Міддлтон точно. А от голівудська красуня і володарка премії «Оскар» Пенелопа Круз стала головною героїною квітневого номеру відомого глянцю «Вог». Результатами спільної роботи іспанське видання поділилося на своїй сторінці в Інстаграм. Журнал представив одразу дві обкладинки з Пенелопою. На першій зірка позує в чорній сукні від «Версаче» з декором у вигляді шпилюк. Звабливе вбрання з елегантним вирізом ефектно підкреслює ідеальну фігуру Пенелопи Круз. На другій обкладинці акторка вразила кардинально іншим образом – стриманим у дусі ретро. Пенелопа вдягнула легендарний твідовий жакет від «Шанель» з колекції 1983 року. Вінтажні речі ніколи не вийдуть з моди. Та як я думаю, що і Пенелопа Круз. Так. Схоже, що продовжувати скандал навколо шлюбу та опіки над дітьми третій рік Анджеліна Джолі та Бред Піт не планують. Як зауважили у близькому оточенні, голівудським зіркам хочеться йти далі і будувати нові відносини. Вони утомилися від невизначеності. Саме тому пара хоче попросити суд офіційно їх розлучити, а потім вони через мирні угоди влаштовуватимуть питання щодо опіки та поділу майна. Сподіваємося, що цей болючий процес мине якомога швидше. Хочеться, щоб минув дійсно швидко, і вони налагодили своє особисте життя. Я думаю, що від цього всім буде тільки краще. Так, і не відобразилося на їх дітях. А от дедалі більше світових зірок обирають вбрання від українських дизайнерів. Приміром, американська співачка Кеті Перрі прибула на червону доріжку церемонії нагородження музичної премії в Лос-Анджелесі в дуже екстравагантному образі. Для виходу Кеті Перрі вибрала чорно-білу сукню в клітинку з широким лаковим поясом від українського бренду «Паскаль», доповнивши його ніжно-бірюзовим ліфом. На такій приємній ноті ми завершимо добірку наших зіркових новин. Залишайтеся з нами, і ми вже будемо наближатися до логічного завершення нашого ефіру. Однак маємо ще кілька цікавих новин. Єноти справді дивовижні створіння, і, певно, немає жодної іншої тваринки, здатної будь-кому підняти ось так настрій. Володіючи високим інтелектом, єноти часто виявляють винахідливість, легко піддаються дресуруванню, тому не дивно, що деякі люди навіть мають своїх домашніх єнотиків. І від цих чарівних пухнастиків переходимо до добірки милих тваринок. В Кейптауні, в Південно-Африканській Республіці, живе дворічний лабрадор Белла. Попри доволі поважний вік, Белла лише нещодавно вперше побачила дощ. Почувши звук крапель, собачка вискочила у двір і просто збожеволіла від радості. Белла стрибала, ловила краплі дощу ротом та мружилася від задоволення. Боже, ти знаєш, я щасливий, що ця собачка не живе у пустелі Атакама, там роками дощів не буває. Ще лише ось так все обмежилось. Ну, а ці песики дуже полюбляють виласувати овочами. Ця парочка із задоволенням хрумає і перчиком, і капусточкою, і яблучком. Як бачимо, після зими забагато овочів не буває. Це актуально не лише песикам, це актуально, я вважаю, всім. І котам. Так. Тому що наступна киця має фантастичне вміння зникати і з'являтися в будь-якому місці. Побачивши господаря на порозі кухні, бешкетниця за 3 секунди розчиняється в повітрі, наче привид. Ну, це кіт-привид, бач, вона сіра, так і є. І наостанок маємо ще одного ласуна. Цей маленький хаски знає, що для того, щоб вирости великим і сильним, треба пити молочко. Цікаво, чи подужає таку чималеньку порцію песик. Що ж, 2 години ми обговорювали цікаві теми разом з вами, та ефірний час програми «Ранок у Мегаполісі» добіг свого кінця. Але перед тим ми розкажемо вам про те, що завтра відбуватиметься у нашій студії. Отже, шкільні канікули у розпалі. Підкажемо цікаві ідеї, чим зайняти дитину, аби вона провела цей час із користю. Економні та пізнавальні канікули. Дізнаємося, що пропонують дітям розважальні центри та на яку цікаву екскурсію містом можна відправити малечу. І підготуємося до переходу на літній час. Дізнаємося, як легко перебудувати наш біологічний годинник. Нам було цікаво разом з нами, разом з вами і з нами, але вже час готувати програму до завтрашнього ефіру. Ми повернемося до вас традиційно завтра о 9:15, а просто зараз на все добре. Па-па!